Сьогодні у випуску «День театру онлайн». «Together at home» українські зірки продовжують серію лайв-виступів. Антиконцерт. У Львові продають квитки, виручені кошти з яких підуть на підтримку медицини. День театру онлайн. Своє професійне свято відзначають театрали. Цього року без урочистостей, однак із приємними несподіванками для глядачів. Десятки вистав можна переглянути на офіційних сторінках у соцмережах та ютуб-каналах. Серед прем'єр сьогодні о 19:00 театр Курбаса запрошує переглянути відеоверсію вистави «Ножі в курях» або «Спадок мірошника». Перший показ із актуального репертуару театру. «Together at home» – українські зірки продовжують серію концертів онлайн. Цього разу так званий «Квартирник» відспівала Лаура Марті. Приєднавшись до всесвітнього флешмобу, вийшла наживо з дому зіграти невеликий сет з альбому «Все буде добре». У прямий ефір вийшла і Джамала. Для цієї співачки інтернет-концерти стали уже доброю традицією. А от лідер гурту «Sky» Олег Супчук провів онлайн-зустріч зі своїми прихильниками. Відповідав на усі запитання, які йому надсилали у коментарях. Відеозвернення записав і Святослав Вакарчук. Допис «Дякую тобі» присвятив усім працівникам медичної сфери, котрі зараз на передовій борються з вірусом. Дякую тобі. За то, що ти завжди зі мною. Акустичний концерт представив гурт «Мотанка». У прямому ефірі на ютуб-каналі Віктор та Анатолій відіграли для прихильників сет. Найвідоміші композиції у незвичному звучанні. «Співаємо з дітьми». Марія Бурмака приєдналась до колег і також заспівала онлайн-пісні. Щоправда, для малечі. А ще анонсувала серію лайв-колискових. Павло Гудімов влаштував онлайн-розмову. Під час стріму розповів про свій досвід колекціонування, про те, чому ця справа є важливою не тільки для окремої людини і її нащадків у перспективі, а й для культури загалом. Питання, дискусії, міфи та реальність. Проект «Літкур'єр» продовжує долати карантинний бар'єр. Остап Сливинський прочитав свої тексти, коротку прозу та вірші, які ще не чула публіка. Це про надію, яка нам зараз так необхідна. Відбулась інтернет-зустріч у межах проекту «Літкур'єр» онлайн-читання у «Голос Букфорум». Благодійний антиконцерт. У Львові продають квитки, за виручені кошти з яких підтримають медицину. Це безпрецедентний та унікальний формат. Невідомо ані дати, ані міста, ані майданчики, ані хедлайнерів. І лише квитки у продажу по 100, 500 та 1000 гривень. Так, компанія, яка займається організацією концертів та продажем квитків, перепрофільовується. Із квиткового сервісу на платформу для збору коштів. А за виручені грошові ресурси планують придбати тести, маски і необхідне для боротьби з коронавірусом медобладнання.